Над Дельтою єдиною світом шириться новий штам коронавірусу Омікрон. Чи дістався він України та які основні симптоми? ДБР проти Бутусова слідчі взялися за відео, де журналіст стріляв з гаубиці. Чим завершиться ця історія і чи має до неї відношення офіс президента? 5,5 годин спілкування з журналістами. Чому на прес-конференцію президента запросили не всіх, про що сказав, а про що змовчав Володимир Зеленський? Про найцікавіші деталі прес-марафону сьогодні в нашому ефірі ми будемо говорити з нашими гостями. В другій частині з Олесею Бацман, ну а прямо зараз з лідером радикальної партії Олегом Ляшком. Прямо зараз я вітаю Олега Валерійовича. Добрий вечір. Дякую, що з нами. Традиційно в понеділок зустрічаємось. Глядачі вже чекають на нашу зустріч. Ну, а я традиційно з запитанням, про що думаєте останніми днями, що здивувало вас приємно або неприємно, про що думає Олег Ляшко? Що здивувало, приємно чи неприємно, поговоримо далі. А ви про минулий тиждень і про спілкування? Так, я думаю, що це головна подія була і не тільки в нашому політичному житті, а й далеко за межами країни. А про що думаю? Висновок головний, один із головних після прес-конференції, що країну, на жаль, чекають непрості часи, зважаючи на те, яка слабка, некомпетентна, неадекватна влада. І тому ми всі українці, спасіння утопаючих діло рук самих утопаючих, ми всі українці повинні разом об'єднуватися для того, щоб захистити і зробити сильнішою нашу країну. Тому що сподіватися, ми бачимо, що немає ні на кого, крім на самих себе. Так, ми готові розпочинати. Перед цим я нагадаю, що у вас є можливість висловити свою думку. Та я глядачам, до глядачів звертаюся. Напишіть нам Viber або Telegram, або ж зателефонуйте. Якщо вам зручніше, кол-центр працює, дівчата приймуть ваш дзвінок, ваше повідомлення і наберуть його текстом, відправлять мені. А вся країна почує. Тож, ми готові розпочинати. 16 обіцянок, 4 з них нові. Журналісти проаналізували кожне слово президента України під час прес-конференції. Серед нового Володимир Зеленський пообіцяв реформу термомодернізації всіх багатоповерхових будинків. Державі це обійдеться в 300 мільярдів гривень. І таких коштів сьогодні немає, додав гарант. Тому фінансувати будуть поетапно. Також Зеленський заявив, що депутати не обиратимуть президента України. Не буде, за словами президента, і обговорюваного перевороту за участю військових в Україні. Цитую, наша армія не пучисти, вони цим не займаються. Кінець цитати. Також гарант заявив, що не розпускатиме парламент 9-го скликання. Мовляв, нема на те причин. Вкотре пообіцяв довести до кінця судову та зробити можливими онлайн-вибори. Не нова обіцянка провести пенсійну реформу та впровадити накопичувальну систему. Прозвучало на прес-конференції і про підвищення зарплат військовим. Зеленський також пообіцяв не боротися за владу та не тікати з України. Я Віктор Янукович. Давайте почуємо основні заяви. Судову реформу ми її тільки почали. Щодо деолігархізації, ми її тільки почали. Довір'я. Глобальна ошибка, що касається ошибок в некоторих кадрових рішеннях. Що стосується газосховищ України, у нас сьогодні ситуація краще, ніж була у будь-який рік з 14 до 18. Я не буду розпускати парламент, поки нічого не змінюється. Голова офісу повинен воювати. І у нього повинен бути полк. Я не хотів цьому навчитися тут і ділити людей потім, извините, як я сказав, на людей і особі. Я конкретно це розділив і так вважаю. Щодо другого терміну, я точно не вирішую це питання, ще раз говорю, вирішувати буде суспільство. Я не прийняв це рішення. А ще більше, близько 70 разів за прес-конференцію Володимир Олександрович повторив «Я президент», нагадуючи журналістам, які сиділи навпроти нього. Що Олег Валерійович… Чи журналістам, чи самому собі? То як почув. Що ви почули під час цієї великої 5-годинної прес-конференції? Давайте так, що я почув і що я побачив. Давайте.
Що я почув, от, до речі, я думаю, один із небагатьох, хто 5,5 годин все це дивився. Потратив час, спеціально послухав, тому що я лідер партії, яка в опозиції до Зеленського президента, до влади Зеленського. І нам, як опозиції, важливо в тому числі і чути, і бачити, що пропонує влада суспільству, про що розказують. До речі, ви були, здається, чи не першим, хто був одразу в опозиції в той час? Да, з моменту обрання Зеленського президентом радикальна партія прийшла в опозицію. І час показав, що ми були праві, ми робили тоді заяви. І всі заяви, які були мною зроблені, і про узурпацію влади, і про наступ на свободу слова, і про корупцію, і все-все-все, про перетворення, про знищення парламентаризму в Україні. На жаль, час показав, що ми були праві. Коли всі інші не знали, з якого боку підійти до Зеленського і куди його поцілувати, і всі поспішали підставити йому плече. Насправді не плече підставляли, а кожен намагався скористатися його рейтингом, щоб собі щось урвати. То мене не цікавлять ні посади, ні чужі рейтинги. Ми боремося за свої погляди, за свою ідеологію, за свою програму радикальної партії. І ми розуміємо, що це непроста дорога. Що президент сказав, що я почув? Думаю, люди звернули, не звернули. Сварячись із журналістами, він сказав про те, що я захищаю президентську посаду. Це, я вважаю, найбільша помилка Зеленського, тому що люди обирали його не для того, щоб він захищав президентську посаду, а для того, щоб він захищав Конституцію, для того, щоб він захищав Україну, для того, щоб він захищав права українців і майбутнє цієї країни. Коли президент вважає, що його головна функція – це захищати посаду, очевидно, тоді президент не знає повноважень, які передбачені Конституцією президента України. Це те, що я почув. Далі ще там скажу кілька речей, які почув. Але не менш важливо, що побачив. І думаю, не тільки я, а всі, хто це бачив. І те, що я побачив, на жаль, мене дуже не радує. Чому? Володимир Зеленський – мій політичний опонент. З моменту обрання його президентом. Я вважав і вважаю, казав і кажу. Я вважаю, що це абсолютно випадкова людина в президентському кріслі, яка волею українців, волею Господа, опинилася в цьому кріслі, але, на жаль, так і не став президентом. Це те, що видно незбройним оком любому, хто здатен бачить. Чому я кажу «на жаль»? Тому що я хотів би, щоб президент моєї країни був сильною людиною. Спокійною, врівноваженою, сильною, компетентною, потужною. А ми побачили все протилежне. Слабкий, неврівноважений, істеричний, нездатний, нетерплячий критики, наглий, хамовитий. І багато-багато різних епітетів, які не красять президент. Ми побачили ворога журналістів, ворога свободи слова. Тому коли ви будете бачити, як слуги Зеленського ходять і щось розказують проти журналістів, це не вони розказують. Це вони озвучують те, що думає президент Зеленський. Його спілкування із журналістами абсолютно неприйнятне в будь-якій нормальній демократичній країні. Нам влада весь час розказує, що ми йдемо до Європи. Покажіть, хто в Європі спілкується так з журналістами. Хто через слово винувачує журналістів? Ви слуги олігархів, ви брешете, ви то, ви сьо і так далі, і так далі. Це дуже поганий сигнал для не тільки тих журналістів, з якими сварився Володимир Зеленський, а взагалі для українців, для свободи слова. Тому що президент показав, що він на дух не переносить ні свободи слова, ні критики, ні іншої думки. І він не просто це не переносить, а він мститься, як подальше порушення кримінальної справи проти Юрія Бутусова, який звинуватив Володимира Зеленського в брехні. Ми про це будемо говорити. Да. Тому це дуже поганий сигнал. Коли президент не терпить критики, коли президент становить загрозу свободі слова, коли президент направляє на це владу, це надзвичайно поганий сигнал. А ще я хотів би, щоб люди, українці, розуміли, що прес-конференцію Зеленського ж дивилися не тільки ми, українці. Дивилися наші друзі,
І найголовніше – дивились наші вороги. Всі спецслужби світу, які вміють працювати, які працюють, російська розвідка, американська, ну і всі-всі-всі. Повірте мені, от уважно все це дивилися і списували психологічний портрет президента України. І вже і президента, і в Путіна, і в Байдена, і в Меркель, і всіх, кому треба, вже на столі лежить цей портрет. Тому що коли лідери інших держав ведуть переговори, вони ж їх готують до цього. Це в нас думають, можна піти на переговори, шапками закидати і все, про все домовишся. Так не буває. До переговорів серйозно треба готуватися. У тому числі і спецслужби працюють над психологічним портретом лідерів держав. І я боюся, що той психологічний портрет, який поклали на стіл і Путіну, і Байдену, і всім іншим, дуже невтішний ні для України, ні для майбутніх переговорів. Коли Зеленський проситься на переговори з Путіним, боюся, що після цієї прес-конференції, я думаю, що йому треба притормозити з цими переговорами з Путіним. Тому що Путін його отак щолкає, як горішки, з отого психологічного портрета. І ті переговори закінчаться, не почавшись. Тому що на переговори з ворогом треба йти сильним. Із сильних позицій, із сильним внутрішнім стержнем, із сильної позиції. Якщо Зеленський, його виводять питання журналістів, про які переговори з Путіним отак, один на один, віч на віч може йти мова? Це зарані програшні переговори. Тому краще б він не виходив на цю прес-конференцію, оце мій такий головний висновок. Про цю прес-конференцію стало відомо за добу, фактично, навіть менше перед її проведенням. В чому така була необхідність так швидко зібрати журналістів? 30, не всіх, тут там дорікають інші журналісти і колеги ЗМІ, які не потрапили, що їхнє право поставити своє запитання. Так, всі могли поставити трансляцію, всі могли побачити. Але поставити запитання надали можливість тільки 30 журналістам. Чому так? В чому була важливість ось так швидко призначити прес-конференцію на завтра? Тим паче, що в середу, в цю середу, 1 грудня, президент буде з посланням до народу, перед парламентом виступати. У нього буде можливість сказати все, що він захоче. В чому була така необхідність? Я думаю, відволікання уваги від Вагнергейту, від державної зради. Переведення уваги, фокусу уваги на інше. Заява про переворот. Бачите, всі світові ЗМІ написали, всі українські ЗМІ написали. Отака була мета. Вийшли, ляпнули. Всі говорять про переворот, і Володимир Зеленський сподівається, що всі забудуть про Вагнергейт і про вимогу розслідувати державну зраду. Ну і крім того, акції протесту, які готуються з вимогою притягнути до відповідальності тих, хто вчинив державну зраду чи інший злочин, який у підсумку привів до провалу цієї операції. І тому оце головна мета. І я вважаю, що це дуже неправильно. Президент повинен виходити виключно із тими заявами, які мають серйозне підґрунтя. Розумієте, це як ті казки, вовки, вовки. А коли прийшли справжні вовки, вже ніхто і не загадає, і не повірить. Тому що коли Зеленський виходить, розказує про переворот, якого немає, який у них тільки в голові чи у якихось намальованих агентурних відомостях, так такі перевороти по 20 разів на день робиться. Мало хто, що ляпає язиком між собою і так далі, і так далі. Переворот – це серйозна справа. І просто телефонна розмова між якимось двома-трьома людьми, що вони там щось обговорюють, це не може бути підставою, що президент виходив, про це розказував. Переворот готується, для переворота мають бути підстави, засоби і занадто серйозні підстави. Наскільки мені відомо, нічого цього немає. Все це з метою відволікання уваги. Запитання від наших глядачів. Вікторія, Київ. Якби ви були президентом, ви б запросили всіх журналістів цієї країни, говорили б з ними 16 годин? Вікторія питає. Ні, 16 годин я б точно не говорив. Президенту є що робити, ніж 16 годин говорити із журналістами. Я б забезпечив би максимально комфортні умови поставити питання, чи от як глядачі вам ставлять онлайн, ми б зробили те саме. І я б взагалі з журналістами спілкувався б не раз там у рік, а максимально, коли це можливо, в постійному режимі. Був би якийсь пул там найвідоміших українських ЗМІ.
Для мене, коли найвідоміші, критерій один – це рейтинг. Кого дивляться, кого читають, хто лідер громадської думки, той і найвідоміший, тому і відповідає. Зрозуміло, що кожен би захотів би, можливо, з моєї районної колишньої газети «Борзнянські вісті», «Вісті Борзнянщини», приїхав. Де ви да, працювали? Да, і, да, де я працював ще, коли в інтернаті вжив. Я не проти, з усією повагою. Популярна газета в Борзнянському районі. І їм би дав би відповідь, хай звертається. Але ж і коронавірус, і все інше накладає обмеження. Тому я завжди відкритий до спілкування. Но президенту воюючої країни є багато чого робити, ніж 16 годин вести прес-марафони. Ви б хотіли стати радником Зеленського. Можливо, вам пропонували Василь Тернопіль? Ні, Василь. Безумовно, ні. Який я радник Зеленського? Я його до себе радником не візьму. А не я до нього піду радником. Що він мені може порадити? Я хотів би, от щиро хотів би за щось їх похвалити. Дайте привід. За що? Ну, я можу дати. Наприклад, Дія. Ну, чудовий застосунок. Я нею не користуюся. Я це користуюся. Все? Це все? Ну, поки що виходить. Ну, ви вважаєте, що це за 2.5 роки президентства Зеленського це головне? Це ні, застосунок я вважаю, Дія? Що це міністерство, до речі, працює ну, так, хай, краще за всі. Та хай міністерство і працює. Якщо вони краще працюють, українці їм подякують. Давайте тоді глядачів спитаємо. Давайте. Ви за що можете похвалити? За що дійсно подякувати? Тому що, ну, щоб ми зараз не були там обмежені, можливо, щось забули, щось не сказали. Ви-то пам'ятаєте, можливо, у вас там щось відбулося, побудовано і так далі. Поділіться. Я не збираюся йти радником до Зеленського, мені ніхто не пропонував, тому що вони знають, що я не піду. У мене зовсім інші амбіції. Я сам хочу виграти президентські вибори. Для того, щоб навести лад в країні, щоб зробити її достойною, процвітаючою, і щоб люди жили нормально в рідній країні. Для цього мені поради Зеленського не треба. Я без його порад знаю, що треба робити у цій країні. І в нас є програма, і ми готові її реалізовувати. Доброго дня, Олег Валерійович. Як вважаєте, чи не повториться ситуація з Україною, як з Чехословаччиною в 1938-му? Дуже вас поважаю. Дякую. Артем. Мається на увазі розділ Чехословаччини за спиною самої Чехословаччини. Відома Мюнхенська конференція, і коли Гітлер вів переговори із Чемберленом і Даладьє, Чемберлен – це тодішній прем'єр-міністр Англії, а Даладьє тоді був у 38-му прем'єр-міністр Франції, то Бенеш, президент Чехословакії, сидів у приймальні в Гітлера і чекав, коли вирішать долю його країни. При тому, що чехословацька армія у 38-му році була третя найсильніша в Європі. Чехословацька армія. Зброя, яка виготовляла Чехословакія. Чехословакія мала союзницькі угоди з Британією і Францією, які гарантували тодішній прообраз НАТО, які гарантували, що у випадку нападу на Чехословаччину, до речі, і Польща мала такі ж угоди, у випадку нападу і Британія, і Франція вступлять в війну. А потім вони сказали, да ні, треба, щоб задовольнити апетити Гітлера, давайте Судети спочатку віддайте. Це область Чехословакії, яка більш населена німцями була. І Гітлер обіцяв, типу, візьме Судети і більш нічого не треба. Ну це як в крокоділу поклади в руку у пащу. Спочатку пальця ухопить одного, потім весь, а потім руку відкусе і під воду затягне. Отак і Гітлер. Тобто і тоді з того часу пішло політика умиротворення агресора. Оце те саме, що до 2014 року європейські лідери робили з Путіним. Теж проводили, за прикладом Гітлера, політику умиротворення агресора. Російська армія стоїть в Придністров'ї, частина Молдови, окупована з 92-го року. Закривають очі, роблять вигляд, що все нормально. Російська армія стоїть у Вірменії, частина території, то це нормально. Російська армія роблять вигляд, що все нормально. Російська армія в 2008 році напала на Грузію. Зробили винуватим кого? Саакашвілі. Що, мовляв, спровокував. Розумієте? Ти винуватий тільки в тому, що хочеться мені їсти. Отак винуватий Саакашвілі, що спровокував Путіна, Росію, на напад. І полетіли всі гамузом у Грузію домовлятися,
і підписувати угоду, яка позбавила Грузію будь-якого шансу на повернення окупованих територій. І оця політика умиротворення Путіна привела до того, що він напав на Україну. Тому у 2008 році, коли Путін напав на Грузію, український парламент, на жаль, мені соромно, це ввійшло одним із найганебніших актів в історії українського парламенту. Парламентаризму взагалі, а не тільки того парламенту. Так от український парламент, де була, здається, демократична більшість, не спромігся прийняти ні резолюцію, ні звернення про засудження російської агресії проти Грузії. Я був один із тих депутатів, які голосували за те, щоб засудити російську агресію. Але, на жаль, не вистачило голосів, щоб прийняти це рішення. Так от парламент України, який не здатен був прийняти це рішення в 2008 році, поплатилися тим, що в 2014 році Росія напала на Україну. Тому будь-яка політика умиротворення агресії агресора приводить до одного. До того, що цей агресор йде далі, далі і далі. І тому, щоб з Україною не сталося, як і з Чехословаччиною, при всій повазі до партнерів, до союзників, треба самим бути сильними. Щоб коли Путін вирішить знову на черговий акт агресії, тому що насправді він напав в 2014 році, коли зараз кажуть, Путін нападе. Та протріть очі, Путін напав в 2014 році. Російські війська на Донбасі і в Криму вже 8-й рік. І тому Путін не нападе, Путін може тільки розширити свою військову агресію. Так от для того, щоб Україна себе зберегла, єдина гарантія – це український народ, українська нація і українська армія, які себе захистять. Не захистимо себе, ніхто нас не захистить. Ще декілька запитань від наших телеглядачів. Як Олег Валерійович прокоментує інформацію про те, що китайці подали позов на 4,5 мільярди доларів до Гааги проти України через Мотор Січ? Роман, Київ. Ми з вами про це не один раз говорили в ефірі. Коли Зеленський прийняв рішення націоналізувати Мотор Січ, забрати їх китайців, це ж очевидно було, що Китай піде з позовом до міжнародного арбітражу. Я не бачу жодного шансу, щоб Україна там виграла. Тому що влада зробила абсолютно незаконні рішення. Я розумію, чому вони це зробили. Тому що попросили американці. Ну, сьогодні попросили американці. Януковича просили руські. Хто ще когось попросить? З усією повагою до американців, до інших. Але Україна повинна приймати рішення в національних інтересах. Американці нам же не дадуть 5 мільярдів доларів, які китайці хочуть стягнути з нас за порушення торгівельних угод, за порушення прав інвесторів. От якби до мене ви прийшли і попросили щось, да, я б спитав, в чому мій інтерес? В чому інтерес України? В чому інтерес Мотор Січ? В чому інтерес Запоріжжя? І хто буде компенсувати ті втрати, якщо завтра китайці підуть з позовом до суду? Тобто Зеленський, коли приймали це рішення, вони мали прораховувати наслідки. Ці наслідки були очевидні. І китайці так і зробили. Пішли з позовом. Суд, очевидно, прийме рішення не в інтересах України. І Україна буде вимушена. Бо ніхто ж не піддає сумніву Стокгольмський арбітраж, так чи ні? Україна буде вимушена платити 5 мільярдів доларів. От вам розплата за незаконні, волюнтаристські, некомпетентні рішення влади. Чи згоден Олег Валерійович зі словами президента про те, що Турчинов здав Крим? Андрій, наш глядач. Ні, не згоден. За такою логікою Зеленський теж здав Крим. Чому? А де Зеленський був в 2014 році? Чому він не воював в Криму? Ну, тоді чому Зеленський був чому він не пішов головою кварталу. Так, да, він був не просто головою кварталу. Коли російські війська захоплювали Крим і Донбас, він у Горлівці виступав перед бойовиками з концертами. Уже в окупованій Горлівці. Чому він не пішов в армію? Чому він не взяв зброю? Цього я не знаю. Ну, так і питання не в тому, знає чи не знає. Це знає сам Володимир Зеленський. Казати про те, що Турчинов здав Крим, я сім не згоден. Я був сам свідком того, коли Турчинов давав команди військам оборонятись, коли захоплювали в Криму, і стріляти. Але ніхто не виконував ці команди. Чому? Тому що місцеві військовослужбовці, які потім у підсумку 80% перейшли на бік Росії, вони переважно звідти, з Криму. За каліткою військової частини, за забором, стояли їхні родичі. Батьки, жінки, діти. По кому вони будуть стріляти? По своїх дітях, по своїх жінках, по своїх батьках? Звісно, ні. Більшість людей, які там служили в Збройних силах України, це місцеві жителі.
А блокували їх їхні рідні, друзі, близькі і так далі. Тому вони не виконували наказ стріляти. Більше того, Крим здали, здача Криму. Це у 11-му році ратифікація Чорноморських угод в обмін на знижку за газ. Про продовження перебування Чорноморського флоту на 25 років. Я боровся проти цих харківських угод, які підписав Янукович і Медведєв. І тоді, коли в парламенті тривали дебати, я виступав і казав, що закінчиться це війною. На жаль, так і сталося. І російський Чорноморський флот виступив у ролі троянського коня. Крим здали ті, хто розвалив українську армію, українські спецслужби, які не виконували накази в 14-му році, коли прийшла російська агресія. Я пам'ятаю, виступав у парламенті пан Тенюх, який короткий час виконував обов'язки міністра оборони України. Та коли його спитали, закрите засідання парламенту було, сьогодні про це можна сказати. Бо, на щастя, сьогодні ситуація з українською армією вже зовсім інша. А тоді, в 2014 році, коли на закритому засіданні парламенту міністра оборони Тенюха спитали за переброску військ у Крим, і скільки в нас взагалі є військових частин, здатних тримати зброю і боротись, він сказав 5 тисяч людей. У нас у 2014 році, в лютому місяці, було, за інформацією міністра оборони, 5 тисяч здатних до відсічі військовослужбовців. Що з 5 тисячами зробиш? Згадайте, скільки в Україні генералів було. Найбільше в світі сотні генералів, які отримали свої зв'язки і погони на паркетах, ляскали каблуками на паркетах. І пили. Ви ж знаєте, як вони генеральські, ці зірки. Отакі стакани наливають і потім п'ють. Там вже впасти можна, а вони ніхто не падає. Тому що законсервовані були горілкою, спиртним і всім іншим. А коли прийшов час боротися і відсіч агресору давати, де вони всі, генерали ці паркетні, ділись? А кожний на пенсію 40 років виходив, кожному персональну машину, квартиру по 5 разів получали, тому що оформляли на родичів, на братів, на сватів. Де вони? Я вважаю, от що треба зараз зробити, забрати них все це. У кожного цього генерала, який в 14-му році не захищав країну, позабирати все, що вони отримали від України. Квартири, машини, мільйонні пенсії і так далі, так далі, так далі. Оце буде справедливо. І віддати ці квартири, машини тим, хто сьогодні на фронті служить, немає де жити. Приходять з фронту каліками. І ні роботи, ні житла, ні допомоги, нічого немає. От їм повіддавати все це, а не тим паркетним генералам. Дякую, крокуємо далі. Ще одна гучна історія – загроза життю. Журналісту Юрію Бутусову обіцяють надати державну охорону. За словами позаштатного радника керівника Офісу президента Олексія Арестовича, його можуть вбити. Йдеться про лічені тижні. Мовляв, такий сценарій стане початком для масових заворушень і є ідеальним для Росії. Почуємо пряму мову. Ні він, ні багато тих, хто співчуває, не бачать абсолютно очевидного. Бутусова заводять як сакральну жертву. Вже спланували його як чергового Гонгадзе. Такими темпами йому залишається вже дуже недовго. Рахунок пішов на дні, максимум тижні. Його ліквідують ті, хто його і накачує. Олексій Арестович, позаштатний радник керівника Офісу президента. Слова Арестовича вважає погрозою та тиском. Таку заяву в ефірі нашого телеканалу зробив сам Юрій Бутусов. Каже, буде вимагати від правоохоронних органів вжити відповідних заходів щодо позаштатного радника керівника Офісу президента. А охорони від держави не довіряє. Почуємо Бутусова. Після посту пана Арестовича побачив для себе загрозу і небезпеку. Дійсно, погрозу вбивства я сприйняв серйозно. Зараз вже наступний крок тиску – це погрози Арестовича. Якщо ви бачили цей текст, він повний з образ проти мене. Я бачу загрозу саме від української влади. Від президента Зеленського, від підпорядкованих йому силовиків, які чинять незаконні дії, які всіма силами хочуть унеможливити моє журналістське розслідування щодо російської агентури в Офісі президента, яка зраджує, провалює
спецоперації української розвідки. А я нагадаю, Державне бюро розслідувань відкрило кримінальну справу. Через публікацію відеоролика 27 листопада Юрій Бутусов оприлюднив в соцмережах відео стрільби з гаубиці. У своєму дописі зазначив, що може бути причетний, цитую, виключно до загибелі російських окупантів, терористів та вбивців українського народу. Кінець цитати. І знову заявив, що у владі є російська агентура, яка намагається злити Донбас. За кожне зерня 33-го року, за кожну жертву радянських репресій, по російських окупантах, вогонь, постріл! Бутусов зазначив, що відео зняли давно на тренуванні підрозділів територіальної оборони одного з регіонів України. Однак, на думку представників ДБР, подібні матеріали, цитую, завдають шкоду інформаційній безпеці України та дозволяють представникам держави-агресора посилювати тиск на Україну. Кінець цитати. Водночас там додали, що за попередніми висновками подія відбулася за межами зони ООС. Засудили таку публікацію в Міноборони. Мовляв, Росія отримала чудовий привід для провокації і вже почала використовувати відеозапис Бутусова для пропаганди. Тут, я думаю, потрібно певну хронологію провести подій, тому що відбулася прес-конференція, на якій Юрій Бутусов мав гарячу дискусію. Дякую, Олегович. Гарячу дискусію з президентом, палку дискусію, навіть так на підвищених тонах. Після цього заводять на Бутусова справу. Сьогодні Арестович дає заяву, що є погроза життю. Ну, такий розвиток подій, і, напевно, представники влади мають бути обережними в таких висловлюваннях, тому що, з одного боку, Олексій Арестович каже, що потрібно надати охорону, тому що є певна загроза. А з іншого боку, ми розуміємо, що є там частина населення, яка може просто прочитати це як певний сигнал до дії. Як читати ці повідомлення? Охорону, я думаю, Бутусову хочуть надати з однієї причини, щоб стежити за ним і виявити його джерела інформації. Це ж очевидно. Коли охорона весь час за тобою ходить, він просто як журналіст не зможе працювати, проводити зустрічі, отримувати інформацію із своїх джерел. Кожен журналіст, я як журналіст колишній, можу теж сказати, і мав я, і маю і зараз джерела скрізь. І золоте, платінове правило журналіста – ніколи не оприлюднювати свої джерела. Ніколи. Більше того, закон це дозволяє. Закон про засоби масової інформації звільняє журналіста від відповідальності і дозволяє не оприлюднювати джерела. Тому що коли журналіст буде оприлюднювати свої джерела, хто йому довірятиме? Хто йому даватиме інформацію? Я багато років тому працював журналістом в опозиції до Кучми. Люди з оточення Кучми давали мені інформацію. По сьогоднішній день ніхто нічого не знає і ніколи не узнає. Я ніколи не говорив і не скажу. Так само, як і зараз. Ми в опозиції, але все, що відбувається в кабінеті Зеленського, в прямому смісті цього слова, там немає диктофона Мельниченка під диваном, але повірте мені, все, що відбувається в кабінеті Зеленського, я знаю. Які наради проводять, про що говорять, які команди віддають. І повірте мені, більшість команд незаконні, які лунають з президентського кабінету. Це порушення Конституції, це зловживання владою, яке здійснює Зеленський. І прийде час, все це буде розслідувано. І це не секрет. Ми знаємо, що відбувається в уряді, ми знаємо, що відбувається в парламенті. У нас скрізь є джерела. І зрозуміло, що ми ніколи їх не оприлюднимо. Щоб не підставляти людей, щоб їх не звільнили з роботи, тому що це патріоти, які працюють на країну, але в яких болить серце від того, що відбувається в країні. І вони передають нам інформацію для того, щоб її оприлюднення допомагало утримувати ситуацію, допомагало країні. Тому охорона Бутусова – це фактично стежка. Порушення кримінальної справи проти Бутусова, очевидно, що це помста. Це помста Володимира Зеленського за критику, за правду, за публічну позицію. Тому це ідіотизм чистої води. Я не знаю. Кажуть, що хтось там може біля Зеленського подібні речі буде робити. Дивіться, якби президент цього не дозволяв, ніхто біля нього цього не робив. Президент не може мститися журналістам за критику.
Президент повинен тримати марку, президент повинен тримати президентський формат. Президент повинен бути президентом. Так само, як заяви про переворот. Ми з вами якось так прийшли, я думав, ви ще щось спитаєте. Ну, раз ви не питаєте, я сам скажу. Дивіться, оці заяви значно серйозніші, ніж здається. Давайте розкладемо їх на дві частини. Володимир Зеленський сказав, що переворот організовує оточення ворогів України, якісь там зрадники України, росіяни, ФСБшники, і втягують все Ахметова, Рената Ахметова через його оточення. От я логічно мислю, да? І логіка висновки мене приводять до того, що я думаю, що Ахметов – це остання людина в цій країні, хто хотів би, щоб був переворот. Чому? Тому що в цій країні всі його активи. Якщо в цій країні буде погано, його бізнес нічого не буде коштувати. Перевороти – це завжди погано. Це дестабілізація, це погіршення інвестклімату. І це означає, що його бізнес нічого не коштуватиме. Ми всі читали, Ахметов інвестує мільярд доларів у Маріуполі в комбінат Ілліча. Які перевороти, якщо людина мільярд доларів туди інвестує? Тому коли Зеленський виходить і розказує, що Ахметов чи його оточення, бо я так і не поняв, хто там насправді, да? Хоче робити цей переворот, ну, мені здається, що це якраз Ахметов, це останній, хто хотів би робити ці перевороти. Тому що будь-які перевороти для нього тільки погано. Якщо він платить мільярдні податки найбільше в цій країні, якщо він мільярди інвестує у те, щоб створювати робочі місця в цій країні, я думаю, що це його відповідь. Надо перевороти чи не надо? Це перше. А от кому треба переворот реально, то це партнеру Зеленського. Коломойському. От йому треба, щоб в цій країні був повний бардак. Щоб ця країна була розруха, розвалена, махновщина і безпреділ. Чому? Тому що коли у Рената Ахметова в Україні активи, то в Коломойського в цій країні одні пасиви. Тому що всі його активи десь заховані в офшорах, вкрадені гроші. А в Україні борги. Зокрема, 5,5 мільярдів доларів, які він украв у Приватбанку. І от коли в цій країні буде повний бардак і революції, і перевороти, то Коломойському буде це дуже добре, бо він не вертатиме вкрадені гроші. Тому хай Зеленський оприділиться, може переворот насправді треба його друзям, його партнерам. І хто реально робить переворот, от на це я теж хотів би звернути увагу всіх українців, хто реально робить переворот, то це сам Володимир Зеленський. Ось вам факти. У день, коли Володимир Зеленський проводив прес-конференцію. Він підписав укази, і це пройшло непомітно, він про це оголосив на прес-конференції, але ніхто не звернув уваги на цю його заяву. Він підписав два укази про призначення суддями конституційних судів, Конституційного суду, двох людей за його квотою. Це справжній конституційний переворот, тому що він призначив двох людей за своєю квотою на неіснуючі вакансії. При цим, як ви пам'ятаєте, він видав незаконні укази про звільнення двох суддів Конституційного суду. Ці укази оскаржені в Верховному суді, і Верховний суд, уже перша інстанція, визнала незаконним укази президента про звільнення суддів. І зараз Велика палата Верховного суду розглядає апеляційну скаргу Офісу президента на рішення Верховного суду. І, скоріш за все, ну, абсолютно очевидно, що ці укази неконституційні. І Велика палата Верховного суду підтвердить рішення суду про незаконність цих указів. Це означає, що ці укази втратять чинність. І ці двоє, якоби звільнених Зеленським суддів, повинні будуть вернутися до роботи. І уявляєте, яку ми сьогодні маємо ситуацію. Двоє суддів, яких він незаконно вертаються, а двоє суддів він незаконно призначив. Це конституційна криза, це клінч. Для чого він це зробив? Двох суддів, яких він зараз призначив, це міняє радикально баланс у Конституційному суді. Це дає можливість Володимиру Зеленському узурпувати повністю монопольний вплив у Конституційному суді. Для чого йому це треба?
Зверніть увагу на другу заяву, яку Володимир Зеленський зробив на прес-конференції, коли його Соня Кошкіна запитала про майбутні парламентські вибори. Для всіх очевидно, і хто читає Конституцію, у Конституції написано, парламентські вибори відбуваються, чергові парламентські вибори відбуваються в останню неділю жовтня 5-го року повноважень Верховної Ради. П'ята неділя жовтня повноважень нинішньої Верховної Ради – це жовтень 23-й рок. Соня Кошкіна питає президента Зеленського щодо виборів. Чи є у партії влади, у слуг Зеленського, плани перенести ці вибори? Що відповідає президент? Замість того, щоб чітко сказати громадянам, що тут немає чого обговорювати, яке перенесення, коли в Конституції чітко написано. Президент розказує, ну да, депутати сумніваються, тому вони можуть звернутися до Конституційного суду, щоб Конституційний суд роз'яснив, коли ж проводити парламентські вибори. Слухайте, ні в кого в українців немає сумніву, коли проводити парламентські вибори, а в депутатів ці сумніви є. А звідки ці сумніви в депутатів? Бо вони хочуть ще рік зайвий посидіти у депутатських кріслах, тому у них раптом появилися сумніви. Що мав би робити президент як гарант Конституції? Він мав би сказати, ребята, я розумію, що вам затишно у тих кріслах, але підіть і отримайте мандат довіри від народу. От коли люди вас підтримають, от тоді ви будете далі сидіти в цих кріслах. А коли ви всупереч Конституції, всупереч волі громадян, хочете на рік продовжити свої повноваження, то це не конституційно. Але президент не захищає Конституцію. Президент не захищає права громадян. А президент говорить, ну да, його депутати можуть піти до Конституційного суду, отримати роз'яснення. От приходять його депутати від «Слуги народу» до Конституційного суду. А в Конституційному суду чия більшість? Зеленського. Яке рішення прийме суд, контрольований Зеленським? Таке ж і прийме. Яке вигідно партії Зеленського? І отримуємо патову ситуацію. Зеленський узурпував вплив на Конституційний суд. Партія Зеленського, яка хоче на рік продовжити свої повноваження, звертається до узурпованого президентом Зеленським суду, щоб отримати роз'яснення. Оце й називається переворот, конституційний переворот. Коли влада, президент і партія президента привласнюють собі повноваження і владу, на яку їх народ не уповноважував. Їм дали термін повноважень на 5 років. По Конституції можуть бути дострокові вибори. Але ніде в Конституції не написано, що ці вибори можуть бути через 6 років. Mm-hmm. Тому що і вас обрали на 5 років. Оце і є справжній переворот, який хоче здійснити Зеленський. От для чого він узурпує Конституційний суд. От чому він не відповів на запитання журналістки Соні Кошкіної. Він не захистив Конституцію. Він не підтвердив про те, що вибори будуть у жовтні 23-го року. Це означає, що вони справді планують, і я наголошую, не в парламенті, в Офісі Президента планують проведення парламентських виборів у 24-му році. Я поясню, для чого це треба самому Володимиру Зеленському. Тому що коли він розказує, типу, депутати не знають, коли вибори, і тому вони підуть за роз'ясненням до суду, все депутати добре знають. Вони знають, коли вибори в 23-му році. Але Володимир Зеленський хоче перенести ці вибори. Він не депутат. Депутатам це вигідно, бо вони на рік довше сидітимуть. Але в першу чергу це треба самому Володимиру Зеленському, який на словах розказує українцям, що він ще не вирішив, ітиме він на другий термін чи не йтиме, а насправді вони роблять усе для того, щоб він виграв другий термін. Як? Якщо йти по Конституції, а в Конституції написано, знаєте, як стовп, ти його не об'їдеш і не обійдеш. Там чітко написано, що парламентські вибори в жовтні 23-го року, а президентські вибори у березні 24-го року. Зрозуміло, що коли парламентські вибори в жовтні 23-го, партія «Слуг Зеленського» програє ці вибори вщент. Я прогнозую, що вони навіть до парламенту не зайдуть. Пролетять, як фанера над Парижем. 5%, вони не зайдуть до парламенту. Навіть 5%? Я вам говорю, вони не зайдуть до парламенту. З такою політикою, як вони ведуть зараз, ні Зеленський не виграв президентських виборів, ні партія його не зайде до парламенту. Згадайте, скільки в Україні було партій влади. За ЄДУ, НДП, СДПО, партія регіонів, наша Україна. Де вони? Корова язиком злизала. Ніде нікуди не зайшли.
От те саме буде і з слугами. Так. Так от вони розуміють, що вони програють вибори у жовтні 23-го року. Як із цією позиції, програвши парламентські вибори, іти на президентські в березні 24-го? Давайте тоді пояснимо. Якщо оновлюється склад Верховної Ради кардинально, а не якщо, а взагалі при будь-якому результаті виборів, оновлюється і Кабмін, тому що новий склад Верховної Ради буде ухвалювати новий склад уряду з новим прем'єр-міністром і, відповідно, всіма міністрами. Що, я так розумію, ускладнює подальше потім контроль над владою з боку президента. Головне навіть не це. Не те, що буде новий Кабмін. А головне інше, що в новій Верховній Раді буде коаліція, яка відправить Зеленського в відставку через процедуру імпічменту. От що буде в новій Верховній Раді. І повірте мені, це буде перше рішення Верховної Ради. Створення тимчасової слідчої комісії реальної. Розслідування порушень Конституції і законів України президентом Зеленським і оголошення йому імпічменту. І от він це розуміє, що чим це закінчиться. Вони не матимуть більшості в парламенті, вони взагалі, я прогнозую, можуть не зайти до парламенту. Наша радикальна партія зайде до парламенту, і ми ініціюємо, я підпишу оцією рукою, проєкт постанови про створення ТСК, про початок процедури імпічменту президента Зеленського. Він на імпічмент 5 разів уже заробив. Во, скільки заробив. Тому вони хочуть перенести вибори, щоб президентські вибори провести до парламентських, а потім на хайпі заскочити в парламент, на парламентські вибори, хоч щось взяти. Я наголошую, це не конституційно, це антиконституційний переворот, справжній переворот у виконанні Зеленського, його парламентської більшості і його влади. І ми будемо проти цього боротися. Хай не думає, що ми будемо мовчати. Вся опозиція, парламентська, позапарламентська, ми всі об'єднаємося. Я впевнений, українці всі об'єднаються. І не дозволять ні одного лишнього дня, ні одного лишньої години, ні одної лишньої секунди цій владі перебувати далі при владі. Крокуємо далі. Ще одна важлива, надважлива тема. Опалювальний сезон – це виклик. І що буде наступної зими, поки говорити зарано. Володимир Зеленський під час прес-конференції заявив, тарифи мають бути ринковими, і це нормально, якщо ми йдемо до Європи. Але разом з тим держава намагається вирішувати проблеми тих громадян, яким ціни на комуналку є непідйомними. Зеленський додав, влада подбала, щоб тарифи на опалення були прийнятні для людей, хоча ця модель ціноутворення і не подобається деяким країнам. Почуємо заяву голови держави. Ми говоримо про те, що ми йдемо в Європу, ми обговорюємо з міжнародними інституціями те, що повинен бути ринок, не повинно бути ручного регулювання, все це дуже правильно. Але з'являються якісь, розумієте, випробування. Україні не забезпечила поки що Європа енергетичної безпеки. Ми не забезпечили поки що людям середню заробітну плату Європи. Ми не можемо в усьому йти за світовими бажаннями. Ніхто не проти ринкових цін, і вони будуть зберігатися там, де це можливо. Там, де це неможливо, буде допомога людям, будуть субсидії тощо. Про опалювальний сезон, Олег Валерійович, це тема болюча для, певно, кожного українця, який зараз перед телевізорами. Чого чекати і якою буде зима не тільки з точки зору мінус, скільки буде градусів на вулиці, а скільки буде в оселях? Найгірша ситуація з опалювальним сезоном, можливо, навіть за всі 30 років незалежності. Якщо, дасть Бог, пройдемо, бачите ж, он сьогодні плюс 10. Тобто, дивом. Коли пройдемо, то це не завдяки Володимиру Зеленському чи його уряду, а всупереч. Це Господь Бог нам допомагає, що він груди на носі, а плюс 10 температура, зекономимо газ, зекономимо вугілля, якого і так немає. Але ситуація насправді в енергетиці катастрофічна. І причини цієї катастрофи одні. Це абсолютно некомпетентне, ручне, корупційне управління останніх 2 років Володимира Зеленського, його парламентської більшості і його уряду Зеленського. Це більшість парламентська Зеленського прийняли закон, яким запустили сюди російську електрику.
Це уряд Зеленського зробив усе, щоб добити українські шахти, а тепер завозимо за 3-9 морів імпортне вугілля. Це президент Зеленський зробив усе для того, щоб сьогодні на складах не було вугілля. І сьогодні Україна вдвічі більше купує білоруської електрики, фінансуючи і Росію, і Білорусію. Замість того, щоб фінансувати власних шахтарів, власних енергетиків, українські бюджети, давати робочі місця для українців, а не нашим закордонним конкурентам. От їхня політика антиукраїнська привела до того, що така катастрофічна ситуація. Що стосується, і все це, зрозуміло, відбивається на вартості тарифів. Згадайте, у вересні місяці Володимир Зеленський зібрав за таким великим, таким же круглим, але великим столом мерів міст, асоціацію міст, керівників громад і урочисто підписали меморандум, де пообіцяли, що «Нафтогаз» продаватиме газ підприємством «Теплокомуненерго» по ціні 7,90. Проблема тільки в тому, що цей меморандум не виконується. Сьогодні підприємства «Теплокомуненерго» купляють газ по 25 гривень за куб. «Теплокомуненерго» надає нам потім послуги. Опалює батареї, теплі батареї, дає теплу воду. Якщо вони купують газ по 25 гривень за куб, хто заплатить за цей газ? Ми з вами заплатимо. Нам у платіжкам виставлять ці 25 гривень за куб і ще й зверху поставлять свою рентабельність. Тобто ми будемо платити по 30 гривень за куб. Тому коли Володимир Зеленський розказує, що тарифи не виростуть, ну або люди не володіють ситуацією, або просто обманюють, брешуть, як дихають. Кожен день, в кожному слові, в кожній букві брехня, брехня і брехня. Давайте розділимо людей, які отримують субсидії, людей, які не отримують субсидії. Отримує субсидії десь 2-3 мільйона українських сімей. Це ті, які справді копійчані доходи, які не можуть звести кінці з кінцями, але й то не всі з них отримують субсидії. Тому що уряд Зеленського прийняв такий порядок субсидій, щоб відрізати більше-більше людей, щоб не мали права отримати субсидії. Але ж величезна кількість людей, які не отримують субсидії. Получають зарплату 5 тисяч, 7 тисяч гривень. Субсидія не положена. А як їм платити за комуналку по 40 гривень за куб газу? Чому ви вважаєте, що людина, яка працює, яка получає 5, 7, 10 тисяч гривень, може заплатити комуналку 40 гривень за куб? Чому він повинен цю свою зарплату віддавати за комуналку? Чому ви захищаєте, влада розказує, що ми захищаємо тих людей, яким треба субсидії? А всі інші українські сім'ї, як їм платить? Хто їх захистить? Яким ви не даєте субсидії? Виходить так, дітям їсти не купи, собі нічого не купи, все заплати за комуналку, космічні тарифи. Чому? Тому що мільярди доларів платять за імпортний газ. Замість того, щоб видобувати свій газ, робити все для того, щоб Україна сама себе забезпечувала. Тому політика, яку проводить уряд Зеленського і парламентська більшість Зеленського, і сам Володимир Зеленський, на жаль, не захищає українців, а залишили більшість українців незахищеними один на один із проблемами, один на один із великими тарифами і один на один із відчаєм. Багато людей у відчаї, багато людей взагалі із страхом чекають платіжки. Вони не знають, знаєте, береш платіжку і не розумієш, чи серце стане, чи давлення 220 на 120. Іди знайти ті гроші, щоб заплатити ту платіжку. Влада не дає відповіді на ці питання. Більше того, забирають у людей цю надію і можливість нормально жити. Тому буде, я бачу, очевидно, що буде зростання заборгованості по сплаті за комуналку. Багато людей не зможуть платити цю комуналку. І потім ще поприймали такі закони слуги, щоб відрізати від опалення, від світла, від газу. І ще й за борги квартиру можуть забирати. От які драконівські закони поприймали. Замість того, щоб захистити людей, навпаки роблять все, щоб зробити їм ще гірше. Поділіться оперативною інформацією. Близько години тому з'явилася інформація, що без пояснення причин звільнено начальника контррозвідки Служби безпеки України Олександр Руснак був призначений 11 вересня 2019 року. Я вам дам більше інформації. За моєю інформацією, плануються ще масштабні перестановки в СБУ, в керівництві, для виконання політичних замовлень, для використання спецслужби у зведенні політичних рахунків із опонентами Володимира Зеленського.
Відповідно до закону про Службу безпеки України, завдання СБУ – це захист національних інтересів, захист державності і протидія контррозвідувальна діяльність. Володимир Зеленський намагається перетворити Службу безпеки України в ручний орган розправи і політичних репресій. Багато чесних офіцерів, керівників Служби безпеки відмовляються виконувати ці команди. Через це їх звільняють. На їхні місця призначають тих, хто готовий брати під козирьок і виконувати будь-які команди. І зараз цей процес триває. Я це точно знаю із середини самої СБУ. Деякі глядачі пишуть, ось лунає критика на адресу там влади, президента, і ніхто не може відповісти. Така склалася ситуація. Я маю пояснити, що представники фракції «Слуги народу» відмовилися ходити на наші ефіри. Але, точніше, не вони відмовилися, а так їм повідомили зверху. Я, маючи розмову з деякими депутатами, безумовно, оф-рекордс, тобто не для оприлюднення, тому прізвищ їх я називати не буду, сказав, що наказ прийшов зверху, ну, треба виконувати. Тому я хочу звернутися зараз, користуючись прямим ефіром, до тих «Слуг народу», які, ну, не готові виконувати або готові не виконувати подібні накази, не ходити на наші ефіри. Напишіть мені в приватні повідомлення, в будь-який месенджер, де завгодно, або передайте через там спільних знайомих, будь-як, як вам зручно, інформацію. Ми запросимо вас на наші ефіри, тому що я знаю, що в складі фракції «Слуги народу» є багато депутатів, які не погоджуються з цим рішенням. Тож, якщо ви готові озвучити своє таке ставлення і нерозуміння до цієї заяви, яку оприлюднили минулого тижня деякі депутати фракції, мої двері відкриті. Слуги Зеленського, я не називаю їх слугами народу, тому що вони не служать народу. Це сама корумпована фракція за всю історію не лише України, а взагалі в світі. Я не знаю ні одного парламенту сучасного в світі, де 200 депутатів від партії влади в конвертах кожен місяць отримали по 20, по 50, по 100 тисяч доларів. Де ви берете ці бабки? Хто вам їх приносить? Де ви грабите народ, розказуючи, що нема зарплати пенсії підняти, а самі в конвертах отримують космічні гроші, сотні мільйонів доларів? Тут ти, Олег Валерійович, я просто зустрічався минулого тижня з юристами, які охороняють спокій телеканалу і холдингу в цілому. Я тут маю, напевно, спитати, чи є це вашим припущенням. Тому що з суто юридичної точки зору, якщо лунатиме звинувачення безпідставне, то є певні державні органи, які мають способи там впливати на долю телеканалу. Ні, це не моє припущення. Про це говорять самі депутати від «Слуг». Вони самі розказують, почитайте їхні заяви. Розказую, що навіть в парламентських туалетах роздають конверти. Про це говорив Антон Поляков в цій студії. Конверти з грошима. Так тому я вважаю, що Полякова і вбили, тому що був він свідком цієї корупції. І влада прибрала свідка цієї масштабної корупції. Вони в туалетах парламентських роздають конверти перед голосуваннями. Уявляєте, до чого дійшли? От саме тому це сама корумпована фракція. І вони не ходять на ефіри, тому що їм немає чого сказати. Вони без бою підняли руки і здались. Якщо у вас є що сказати, якщо ви готові відстоювати свою позицію, свої погляди, ідіть українцям, переконуйте. Ідіть боріться за уми українців, за душі українців, за рейтинг українців. А вони не ходять. Чому? Тому що вони збираються фальсифікувати вибори. От і все. Тому вони не ходять і не переконують. Бо їм не треба переконувати. Вони збираються, вони вважають, що вони сфальсифікують вибори. І тому наша задача – захистити свободу слова і захистити чесні вибори. Більше того, давайте говорити чесно. Хай слуги вам розкажуть. Сьогодні у цій фракції вона перебуває в стадії розпаду. Немає монобільшості. Сьогодні в парламенті більше немає монобільшості. Сьогодні в парламенті сформована нова коаліція. І це дуже легко перевірити за будь-якими голосуваннями. Володимир Зеленський, який розказує про боротьбу з олігархами, сформував у нинішньому парламенті коаліцію з олігархами. Це фракція «Слуги Зеленського» і це дві олігархічні групи – Коломойський і Вірєвський.
От реальна коаліція олігархічна у нинішній Верховній Раді. Фракція «Слуг» не здатна провести самостійно ні одного рішення, якщо за ці рішення не голосують дві олігархічні групи – Коломойського і Вірєвського. Тобто де-юре начебто є коаліція монобільшості, а де-факто її немає. І це підстава для дострокових парламентських виборів, оскільки в парламенті відсутня коаліція. Але Володимир Зеленський сказав на прес-конференції, що він не збирається розпускати Верховну Раду, тому що він розуміє, що в новій Верховній Раді їх не буде, або якщо вони будуть, то представлені мінімально. І в нинішній Верховній Раді його все влаштовує, тому що він створив у парламенті нову олігархічну коаліцію. Але українці не голосували за цю олігархічну коаліцію. Українці в 19-му році не голосували за те, щоб групи Коломойського-Вірєвського були в коаліції із Зеленським. Тому що розплата за цю олігархічну коаліцію – це корупція, це дерибан бюджету і це преференції для олігархів Коломойського і Вірєвського. Вірєвському податки знижують, селянам податки піднімають. Он завтра парламент збирається розглядати цей податковий терористичний закон. Ми зараз про плани Верховної Ради будемо говорити. Так от партнерам Володимира Зеленського в парламенті по коаліції Вірєвському податки знижують, Коломойському мільярди вертають, то грошима, то газом, мільярди кубів газу віддають, а українцям космічні платіжки і підвищення податків. Про плани Верховної Ради відкладати більше не планують. Вже завтра Верховна Рада може ухвалити документ про підвищення податків. Автори законопроекту 5600 впевнені, він покращить адміністрування та встановить справедливі податки для великого бізнесу. Втім, документ викликав дискусію серед народних депутатів та опір представників бізнесу. Серед спірних питань – плата для власників земельних ділянок, підвищення податків на операції з нерухомістю та обмеження виїзду за кордон боржникам. Давайте почуємо заяви депутатів. Ми вітаємо поставлений вівторок закон 5600, який обов'язково потрібно підтримувати та проголосувати, що удосконалює адміністрування, встановлює справедливі оподаткування для великого бізнесу. Податкова політика має бути прогнозованою. Якщо ви проголосуєте 5600, він вступить в силу за тиждень до початку нового року. Це не є прогнозована податкова політика, незалежно від того, які бізнеси ми хочемо оподаткувати. Є норми закону, їх треба виконувати. Ну, тим часом звернулися роботодавці України до президента, Кабміну та парламенту з вимогою не ухвалювати законопроект у чинній редакції. Мовляв, документ посилює тиск на легальний бізнес та створює передумови для тінізації підприємницької діяльності. Ба більше, містить критичні ризики для розвитку бізнесу в цілому та інвестиційному кліматі в державі. Олег Валерійович, які ризики, на вашу думку, і чи є вони закладені в цьому законопроекті 5600? Це податковий тероризм. Те, що намагається зараз провести партія «Слуг» Зеленського, це податковий тероризм проти кожного українця. Вони розказують, що вони там збираються вкласти податками великий бізнес. Великий бізнес сам себе врятує і захистить. Там мільйони бухгалтерів, юристів, найкращі міжнародні компанії. Скажіть, хто захистить кожного українця, яких вони з нового року будуть контролювати доходи і витрати, і щоб кожен подавав податкову декларацію? А за помилки в податковій декларації – 5 років тюрми. Де кожен українець у селі, бабуся, дідусь, у місті будь-який робітник? Де кожен візьме собі бухгалтера, який допоможе заповнити цю декларацію податкову? Як ти її сам заповниш? Що за будь-яку помилку або штрафи космічні? Або тюрма. Де взяти гроші на того бухгалтера, щоб заповняти декларацію? А коли вони вводять податок для бабусі, яка 50 соток городу обробляє, і вони вводять 20% податок за те, що вона капустину чи цибулину продала, це проти кого вони вводять податки? Це не податковий терор? А у місті тоді по якій ціні на базарах, у магазинах буду купляти сільськогосподарську продукцію? Зараз ціни на газ виросли, на хімдобрива виросли, ціни на продукти зразу пішли вгору. Коли введуть нові податки, вони будуть ще вищі. Хто купить ту цибулину, картоплину? Десяток яєць 45 гривень. Кусок сала елементарний, навіть не генеральське. 100 гривень, 120, 150. Це ж тільки слуги Зеленського десь там по 20 гривень говядину купляють. Хай покажуть той блатний магазин, де можна говядину купити по 20 гривень. Каже на Бессарабке.
Микола. Да, на Бесарабці. Бесарабка, хто не знає, це найдорожчий, не те, що в Україні, в світі найдорожчий базар. Ну, прям в світі, ну. У світі найдорожчий базар. На Манхеттені дешевше можна купити, чи в Києві на Бесарабці. Тому вони вводять ці податки проти українців. Або, наприклад, вводять податок на придбання житла. До чого це приведе? До підвищення податків на житло. Люди не зможуть менше купуватимуть житла. Не зможуть інвестувати. Будівництво – одна із тих галузей, куди ще інвестувати можна. Угу. Вони хочуть ввести нові податки. Чого ви податки на офшори не введете? Чого ви не вернете з офшорів ті гроші? Володимир Зеленський тримає в офшорах гроші, які вивів разом з Коломойським з Приватбанку. Як про це пишуть 600 міжнародних журналістів. Сотні мільйонів євро вивели в офшори. Податки в Україні не заплатили. Гроші відмили, податки не заплатили. Бабуся в селі повинна податки платити. Володимир Зеленський із своїх офшорів податки не платить. Де справедливість? Верни гроші в Україну, заплати податки, покажи приклад, що ти любиш і підтримуєш цю країну. А тоді вимагайте чогось від інших. Самі ховають в офшорах. А прості люди, які не здатні себе захистити, бо немає волохатої руки чи немає мішка грошей, повинні платити більше податків. Вони розказують українцям, що податкова амністія. Вони прийняли податкову амністію. Вони прийняли податкову тюрму для українців. Вони хочуть посадити українців в тюрму за те, що хтось колись не заплатив якісь податки. От як в 30-х роках ходили ці червоноармійці із шомполами, шукали мішок дерті, де селянин заховав, щоб прогодувати свою сім'ю. І забирали в людей все на світі. Отак зараз вони хочуть прийняти оцей закон 56-00, який дозволить податковій блокувати будь-які рахунки без рішення суду, заходити без рішення в суду до кожного українця в хату, описувати майно і считати. Були в них гроші, щоб купити той телевізор, і утюг чи не були. І якщо податкова вважає, що куплено за нелегальні гроші, вилучатимуть майно і нарахуватимуть податки. Ну це комунізм, це комуняки. Нові комуняки прийшли до влади. ВКПБ в гіршому вигляді реінкарнація. Оці зелені слуги. То були червоні слуги, ці зелені слуги. Такі ж податкові терористи, як були червоні терористи, які заморили голодом мільйони українських громадян. От так само ці слуги хочуть організувати податковий терор проти всіх українських громадян. Тому будемо захищати. Всіх українців будемо захищати. Василь Фасів, а як виживати ФОПам з касовими апаратами? Да, вони з нового року, ця влада хоче й касові апарати. За що її купити, той касовий апарат? Як той облік вести? Оце все податковий терор, який проводить нинішня влада. Замість навпаки лібералізації умов для роботи, лібералізації бізнесу, створення інвест-клімату сприятливого, щоб сюди гроші несли. А люди навпаки звідси тікають. Володимир Зеленський на прес-конференції своїй заявив, що моя заява про те, що вони розглядають, обговорюють питання проведення військового стану, привела до обвалу вартості українських облігацій в світі. Ну, по-перше, кому цікаво, я не буду вдаватися в деталі, але кому цікаво, може зайти на біржі і подивитися, коли почався обвал акцій українського уряду. Коли українська влада і Володимир Зеленський дав команду махлювати із боргами зелених інвесторів. Коли ДТЕКу не вернули борги, от тоді й обвалилась на 20% вартість українських боргових зобов'язань. Тому що весь світ побачив, що це шулери при владі, які привласнили кошти міжнародних інвесторів. Коли всі почали заявляти, що Росія нападе, нападе. Українські інвестори почали зливати, скидати з рук ВДП і виводити гроші за кордон. Вони народ лякають, що Росія нападе, а самі 4 дня гуляють в Гуті день народження Єрмака за державний кошт. Українці за гроші Зеленського Єрмака ж не гуляють свої день народження. Чому Зеленський і Єрмак гуляють день народження за кошти українців? У мене питання. Чим вони кращі від усіх інших? Кожна людина за свої гроші гуляє, якщо є за що гуляти. А якщо нема, за що не гуляє? Хто їм дав право за кошти платників податків відзначати день народження? За свої гуляйте. У вас там во бабла. Не лізьте в кишені до українців і не транжирте їхні гроші. Ще з'явилася інформація, цікаво, що Арахамія говорить, що міністр культури Ткаченко передумав з відставкою. Сам міністр, в свою чергу, заперечує цю інформацію.
Насправді ці міністри ніякого значення не мають. Ви ж подивіться, вони 100 разів поміняли тих міністрів, ніхто їх не пам'ятає. Жоден той міністр не прозвітував, жоден уряд не прозвітував. Ми маємо уряд унікальний взагалі. У них є парламентська більшість услуг, а уряд не має програми дій. Програма дій уряду – це передбачено Конституцією. Вони навіть, партія влади в цій частині не виконує Конституцію. До речі, повертаючись до теми воєнного стану, я стверджую, що Володимир Зеленський і оточення на повному серйозі обговорювали і продовжують обговорювати варіант проведення воєнного стану як крайній спосіб порятунку рейтингу і порятунку своєї влади. Для чого? Тому що введення воєнного стану – це обмеження конституційних прав громадян на мітинги, а вони бояться мітингів і протестів людей, як чорт ладана. І це обмеження введення прямої цензури в засобах масової інформації. Нинішня влада, Володимир Зеленський, це вороги свободи слова. Вони намагаються ввести цензуру, у тому числі під приводом воєнного стану. І вони продовжують обговорювати і розглядати цей варіант. Тому суспільство повинно знати, що це зловживання владою, що воєнний стан – це той інструмент захисту країни, а не захисту посади президента Зеленського, а не захисту цієї корумпованої влади. Українці мають право на протест. Українці мають право вимагати розслідування, коли була державна зрада у випадку злиття операції по затриманню вагнерівців. І влада, намагаючись зупинити народні протести, всіх отуди, всіх, хто протестує проти корумпованої влади, всі агенти Кремля, всі працюють на Путіна. А я вам скажу, що більше на Путіна, ніж ця влада, ніхто не працював і не працює. Хто довів країну до енергетичного колапсу? Хто залишив Україну з пустими складами вугілля? Хто залишив українську армію без фінансування, мільярди боргів перед українською армією? Це хто? Я зробив чи влада зробила? Досі не профінансовано оборонне замовлення, кінець року, наполовину не профінансовано. Тому більше, ніж українська влада робить для Путіна, ніхто не робить. Тому що коли українська влада доводить країну до бідності, українців до бідності, країну до розвалу, то це те, що треба Путіну. Справжня українська влада повинна що робити? Щоб українці мали роботу, достойну зарплату, повні холодильні, щасливу сім'ю і працювали в рідній країні. Отоді сильна країна. Декілька запитань від телеглядачів. Надія, Дніпро, інвалід першої групи, сиджу у кімнаті без газу та без опалення. Олег Валерійович, є в Дніпрі ваша команда? Да, у нас є, ми обов'язково, хай пані Надія залишить координати, ми чим зможемо, допоможемо. Надія, напишіть нам, будь ласка, детальніше про вашу ситуацію, щоб ми могли передати, тому що у нас немає інформації, це через кол-центр надійшло повідомлення. Якщо пані Надія живе в самому Дніпрі, я звернуся до Бориса Філатова, мера Дніпра, щоб він розібрався в цій ситуації і допоміг, щоб пані Надія отримала елементарні побутові умови. Чи потрібен зараз Україні перепис населення, чи можливо це технічно зробити електронно? Інга Луцьк. Я думаю, і без перепису зрозуміло, що людей зовсім менше, ніж ми думаємо. Навіть по білінгу цих телефонів можна побачити. Але перепис взагалі треба, тому що дуже давно його не було, і треба розуміти, скільки нас, хто ми, які ми. Це важлива інформація. Так, глядачка Ліна пише, так Зеленський говорив, що піднімати податки не буде. Куди ще їх піднімати, якщо люди і так виживають на копійки? Так Зеленський говорив, що відмовиться від державних дач і від кортежів. А сам живе на державній дачі? І він кортежами цілими вертольотами літають відзначати день народження своїх помічників. Обіцянка цяцянка, а дураку радість. На жаль. Так, на цій ноті ставимо крапку в нашій розмові сьогодні, Олег Валерійович. На цій ноті я не хочу, щоб ми ставили крапку. Я хочу сказати, що все буде добре. Українська нація, український народ найкращий, найсильніший, країна наша кращої немає. І ми самі повинні зробити все, щоб жити достойно в рідній країні. І ми це зробимо. Лідер радикальної партії Олег Ляшко сьогодні з нами. Дякую, Олег Валерійович. Ще раз запрошую депутатів фракції «Слуги народу» до ток-шоу в середу.
А прямо зараз я запрошую до студії головний редактор видання «Гордон» Олеся Бацман продовжує наш ефір сьогодні в ефірі телеканалу «Україна-24» в програмі «Час Голованова». Дякую. Дарівна, Олеся, вітаю вас. Доброго.